за чудову дякуємо Богові, Бог нам сьогодні дав. Сьогодні Михайло Степанович. Щиро дякуємо. І братія зі зразу церкві. Бог дав свободу дякую нашій Богу державі, де ми можемо центру нашої країни. Благословляю всіх вас, дорогі друзі. Друге, проводити це свято, яке ми віримо, наближає нас до прийняття на законному державному рівні, щоб в нашій країні був визначений день подяки нашому Богу. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Алілуя. Рішення прийнято. Читаю Боже Слово. Написане у двох місцях. Перше місце – Псалом 102, два вірші. Псалом Давида. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. І друге місце, перше до послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ і 18 вірш. За все дякуйте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Вдячність Богу. Дякуємо Богу. Є початковою фазою нашого благословіння нашому Богу. Наша подяка свідчить, що Бог не живий, бо мертвим не дякує. Слава Ісусу! Наша вдячність свідчить про нашу непохитну віру, що Ісус Христос воскрес. Христос воскрес! Воістину! Третє.